Вітаємо! В ефірі головний інформаційний випуск області. Для вас працюють Ольга Безуля та Ольга Рибак, а теми такі. Право на вибір. Верховна Рада України у другому читанні затвердила закон про місцеві вибори. Пенітеля комедія. Історія з намаганням взяти під забудову територію автостоянки на Львівському шосе 20 закінчилася. Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори. За відповідне рішення проголосували 257 народних депутатів. До другого читання законопроекту було підготовлено більше 1500 поправок. Які з них народні обранці затвердили, а які не підтримали – далі у сюжеті. Законопроект пропонував надати право участі у виборах тим політичним партіям, котрі зареєстровані за 365 днів до виборів. Однак під час обговорення це положення було вилучене із тексту законопроекту. Згідно із законом, вибори на окупованих територіях Донбасу та в Криму у зв'язку з агресією Російської Федерації 25 жовтня проводитися не будуть. Крім того, профільний комітет підтримав пропозицію щодо вилучення з переліку суб'єктів виборчого процесу виборчих блоків. Також законом передбачається гендерна квота серед учасників виборів. Це означає, що має бути 30% жінок, висунутих кандидатами у депутати. Йдеться про не менше, як 30% представників однієї статі. У Комітеті виборців України вважають новий закон кращий за старий. Прийнятий закон про вибори, про місцеві вибори, все-таки є кращим за попередній. Перший очевидний плюс – це вибори міських голів великих міст у два тури. Це практично змішає карти міським головам великих міст, обласних центрів, тому що хоч вони і, можливо, мають якийсь антирейтинг, в другому турі він може зіграти з ними злий жарт, і не завжди вони можуть пройти, якщо буде два тури. Друге – це результат виборів становиться за партійним рейтингом. Навіть якщо мажоритарник і роздавав, наприклад, достатню кількість гречки, то він може, то він гарантовано проходив. А тепер, якщо він, його партія не проходить, то навіть якщо він отримує перемогу, то він не стає депутатом. Тобто підкуп не дає гарантії. Крім того, закон встановлює механізм відкликання депутатів місцевих рад та місцевих голів. У ньому також пропонується чітко встановити кількісний склад відповідних місцевих рад, який визначатиметься Центральною виборчою комісією до початку виборчого процесу чергових перегонів залежно від кількості виборців територіальної громади. Вибори мерів у містах, кількість виборців, у яких дорівнює або є більшою, ніж 90 тисяч, проводяться за мажоритарною системою абсолютної більшості. Тобто для перемоги кандидат у мери має набрати щонайменше 50% плюс один голос виборців. Інакше буде оголошено другий тур виборів. Вибори сільського та селищного голови, а також міського очільника, там де кількість виборців є меншою, ніж 90 тисяч, проводяться за мажоритарною системою в один тур. Анна Михайлова для інформаційного випуску. Історія з намаганням взяти під забудову територію автостоянки на Львівському шосе 20 начебто закінчилась. Нагадаємо, люди стверджують, що міська влада мала намір надати дозвіл на зведення багатоповерхівки на території паркування, яка є комунальною власністю. Представники муніципалітету натомість кажуть, що все законно. Проблемне питання намагалися розв'язати на сесії міської ради. Як саме, дивіться далі. На початку обговорення слово бере заступник Хмельницького міського голови Андрій Капура. Він доповідає, що ситуація склалася непроста. Хочу сказати, що стоянка на даний час використовувалася не в повному обсязі і була збиткова для нашого комунального підприємства. Саме з таких міркувань і рада прийняла рішення щодо виділення земельної ділянки для будівництва. Користувачі паркування натомість переконані, що ліквідація автостоянки призведе до негативних наслідків, які одразу відчують на собі мешканці найближчих багатоповерхівок. Автомобілів збільшується. Збільшується кількість автомобілів. Виділяються нові ділянки на парковки? Не виділяються. На гаражній масиві виділяються і не виділяються. Будуть виділятися? Не будуть виділятися. Тобто проблема буде прогресувати. Значить, чи покращиться життя мешканців мікрорайону після знищення цієї стоянки? Покращиться? Ні. Чому не покращиться? Тому що машини, які виженуться з цієї стоянки, хаотично почнуть заповнювати прибудинкові ділянки. Тобто дитячі площадки, газони, клумби, спортивні майданчики.
погіршиться заїзд швидкої допомоги, пожежної допомоги, інших служб. Представник комунального підприємства «Електротранс» демонструє світлини, на яких видно, що паркування заповнюється менш ніж на 50%. Він додає, що в черзі на житло стоять щонайменше 16 сімей. В нас, згідно рішення Верховного суду, у мене є рішення, копії рішень Верховного суду, 16 сімей вже повинні залишити по вулиці Тернопільській, в якому ми знаходимося, в ліцеї обласної, обласного управління освіти. 16 сімей виселяють з гуртожитка. Куди піти жити молодій людині, якщо він прийде водієм? Після невеличких суперечок все ж ухвалюють – відхилити прохання користувачів автостоянки. За такий варіант проголосувала більшість депутатів міської ради. За 3-4 прийнято. Користувачі стоянки сподіваються, що міські чиновники все ж не будуть відвертатися від їхніх вимог. У мерії, в свою чергу, запевняють, що вже триває пошук іншої території для паркування. Нашою комісією з питань містобудування та земельних ресурсів вивчається додаткове питання щодо облаштування стоянки в іншому місці, в тому ж районі. За попередньою інформацією, місце таке можливо підібрати, і щоб була стоянка в іншому місці. Тобто це питання на контролі, я думаю, воно буде позитивно вирішене для мешканців, які там ставлять машини. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Не перемикайте канал, ми продовжуємо Подільську панораму. 100 днів на посаді начальник Хмельницького обласного управління МВС прозвітував про зроблену роботу. Додому після 10 місяців на сході у прикордонників оперативно-бойової комендатури «Хмельницький-1» демобілізація. Упродовж кількох останніх місяців хмельницькі правоохоронці розкрили 677 злочинів минулих років та розшукали 119 зловмисників. А ще почали позбуватися недобросовісних працівників. Начальник УМВС України у Хмельницькій області Микола Семенишин прозвітував про роботу. Головний міліціонер області запевнив, у правоохоронній структурі активно триває самоочищення. За 100 днів його роботи звільнили 202 міліціонерів, з яких 139 – особи керівного складу. Ми маємо ганебні факти, що стосується вимагання та отримання хабарів. Ми інформували громадськість, це у нас і працівники ДАІ, і служба дільничних інспекторів міліції. Ці кримінальні провадження сьогодні порушені. Оголошена підозра направляється до суду. Окрім протидії корупції та злочинам у сфері службової діяльності, для хмельницьких правоохоронців залишається актуальною боротьба із сепаратистськими настроями в області та незаконним розповсюдженням зброї. Хмельницькі міліціянти відкрили понад 100 кримінальних проваджень та притягнули до відповідальності 10 військовослужбовців та бійців добровольчих батальйонів, причетних до незаконного обігу зброї. Вилучено 11 713 набоїв різного калібру, 2 гранатомета, 39 одиниць вогнепальної зброї, 22 пістолета, ліквідовано 2 канала поставки зброї зі сходу. А ще Микола Семенишин запевнив, злочинність у громадських місцях знизилась приблизно на 12%. Зокрема, пояснив це ефективною роботою велопатрулів. Велопатруль сьогодні не допустив ні одного злочину в паркові імені Чекмана, там, де він несе службу. Це раз. Не допущено сьогодні вчинення таких дрібних адміністративних порушень. Велопатруль виявляє порушення, на протязі 5-7 хвилин вже під'їжджає автопатруль в складі групи швидкого реагування. Також головний міліціянт області повідомив, Хмельницький може стати одним із перших міст в Україні після Києва, Львова, Одеси та Харкова, де на вулицях з'явиться нова поліція. Військовослужбовці 54-ї бригади 1-го батальйону потребують вашої допомоги. У хлопців немає наметів, належної військової форми та взуття і навіть продуктів. Бійці перебувають на першій лінії фронту і постійно під обстрілами. Тож волонтери б'ють на сполох та просять допомогти військовим.
Нам зателефонували друзі, сказали, що в цих хлопців немає взагалі продуктів харчування і необхідних речей. Ну і буквально за кілька днів ми зібрали і поїхали туди. Це за Попасною, територія, яка постійно обстрілюється. І коли поїхали на місце знаходження цих хлопців, ми були просто вражені. Це взагалі от ліс, небо і хлопці наші, яких постійно обстрілюють, і вони там знаходяться як просто живе м'ясо. Це реально така ситуація, про яку треба говорити, кричати, тому що так не можна робити. Форми абсолютно немає. Ми зараз працюємо над тим, щоб зібрати кошти і закупити їм хоча б форму і футболки, щоб хлопці мали в що переодягнутися. Насамперед, це продукти для того, щоб хоча б вони могли там знаходитись. Звичайно, дуже добре були б намети. Намети для того, щоб вони могли щось десь сховатися і зберегти собі своє життя. І продукти, вода – це найнеобхідніше. Гуманітарну допомогу збирають на телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Усі зібрані речі вже найближчим часом передадуть на Схід. Захисники України будуть вдячні за вашу підтримку. Додому після 10 місяців на Сході. У прикордонників оперативно-бойової комендатури «Хмельницький-1» – демобілізація. В обласному центрі військовослужбовців, котрі довгий час охороняли державний кордон в межах Луганської області, зустрічали рідні, колеги з Національної академії Держприкордонслужби України та представники місцевої влади. На урочистостях побувала і наша знімальна група. 26-річний солдат В'ячеслав Іванюк з села Гвардійське не був вдома майже рік. За цей час його рідні провели не одну безсонну ніч. Найбільше за татком сумував його 4-річний син Юра. Як тато звав? Славик. А де твій тато служив? В армії. В армії. Ти його чекав? Угу. Скучав за тато? Скучав. Ну, звичайно, сумували, це ж не вдома, але хвалити Бога. Рік збіг, хоча це він був дуже важкий, цей рік. Хвилювались, ну і на син нас весь час підбадьорував. Ми його підтримали, він нас підтримував. Усього ж зі служби повернулися 113 військових оперативно-бойової прикордонної комендатури «Хмельницький-1». Кажуть, служба на східному кордоні країни не була надто складною. Втім, вони щиро радіють, що нарешті повернулися додому. Були в зоні АТО, в Красній Таловці, виконували охорону кордону. По-різному було. По-різному. Важко було, коли ми тільки приїхали туди. Коли обживались все, ну, в чисте поле приїхали, скажімо так. Робили бліндажі, обустраювали вогневі точки. Чи раді ви повернутися додому? Да. Дуже раді. Ми безпосередньо займалися охороною державного кордону в Станично-Луганському районі. Безпосередньо на кордоні із Російською Федерацією. Така робота в солдат, виконувати цю таку роботу комусь потрібно. Так, щоб страшно, то наче звиклися швидко дуже. А важко, бувало і важче. А додому раді повернутися? Ну, раді, хай, звісно, раді. Військові з різних куточків України служили у селі Красна Талівка на Луганщині понад 6 місяців – з вересня минулого року до березня поточного. Зі своїм завданням – охороною держкордону – бійці впоралися на відмінно. Прибули в Луганський прикордонний загін, де були в секторі А, здійснили свою охорону кордону і певні завдання в Станиці Луганській, Станицько-Луганському районі, самі Станиці Луганській і населеному пункті Красна Талівка. По Сіверському Донцьову тримали оборону. Важко було, тому що це була осінь, скажімо так, осінь, зима, на весну ми повернулися додому. Всі повернулися. Всі живі, здорові повернулися назад додому. Утім, на цьому служба військових не закінчилася. У червні їх відрядили до Мукачівського і Чопського прикордонного загонів, де прослужили ще 2 місяці. Наразі ж прикордонники демобілізовані та вже за декілька днів повернуться додому. За свою сміливість, відвагу, зразкову службу та відданість батьківщині вони були нагороджені почесними грамотами, подарунками та отримали звання учасників бойових дій. Анна Оникієнко, Олександр Горішевський та Максим Захарченко для інформаційного випуску. Літні кіноночі повертаються. Активісти Хмельницького вуличного університету запрошують на перегляд українських стрічок. Перший кінопоказ присвятять легендарному поетичному кіно. Насолодитись фільмами «Білий птах» з чорною ознакою Юрія Іллєнка і «Вавилон-20» Івана Миколайчука зможуть усі охочі вже цієї п'ятниці в кінотеатрі імені Шевченка.
Українське поетичне кіно – унікальне явище. Народжене під час Хрущовської відлиги, воно стало особливим напрямом в кінематографі. Ці кінострічки вирізняються особливою манерою побудови кадру та монтажу, а головне – настроєм та великою кількістю трактувань. Це дуже своєрідний такий напрямок, дуже чудові фільми, які вирізняються своєю стилістикою і які, ну, мало відомі зараз пересічному глядачеві. Проект він запланований до кінця літа. І передбачає 4 заходи, тобто це буде раз на 2 тижні в п'ятницю, з п'ятниці на суботу. В рамках кожної зустрічі перед кінопоказом планується така невеличка якби лекція, розмова, скоріше, про цей напрямок кіно, про якісь особливості і планується дискусія. Цієї п'ятниці до уваги глядачів поетична притча Івана Миколайчука «Вавилон-20» про перші роки колективізації в українському селі та легендарний фільм «Білий птах з чорною ознакою» Юрія Іллєнка. Розповідь про те, як війна руйнує життя цілих родин. У центрі першої кінострічки – проблема вибору. Друга – історія 3 братів, яка актуальна й нині, бо її можна накласти на життєві історії сотень сімей, чиє життя зруйнувала вже сучасна війна на Сході. В них піднімаються актуальні теми, які можна перенести на сьогодення. Важливо знати свою культуру, важливо розуміти, що в ній відбувається, що в ній відбувалося, і ми хочемо якось донести це до глядача. Розпочнуть показ о 22:00 в кінотеатрі імені Шевченка. Ось так коротко про події дня. Зустрінемось. 17 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 10, плюс 15. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 24-29 градусів. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 та 26-28 градусів вище нуля вдень. У наступні 3 доби переважно без опадів. Лише вдень 19 липня та протягом доби 20-го можливі невеликі короткочасні дощі. Температура повітря поступово підвищиться.